З парламентом нагадаю, що сьогодні депутати у 340 голосів затвердили на посаді голови СБУ Василя Грицака. І про деталі цього затвердження і інші кадрові рішення розкаже Василь Сафянюк. Вітаю, Петре. Кадрові питання Верховна Рада сьогодні вже вирішила, принаймні два з них. Це вже точно. Депутати з самого ранку проголосували за відставку міністра екології Ігоря Шевченка. Проходило це без обговорень та довгих дискусій. Володимир Гройсман поставив одразу постанову про звільнення з посади міністра екології та природних ресурсів, і депутати її підтримали за 235 голосів. Те, що все це проходило без обговорень, викликало обурення і в самопомочі, і в радикальної партії. А от друге кадрове питання – призначення нового голови СБУ – почали з того депутати, що насамперед подякували Валентину Наливайченку, який очолював Службу безпеки України до 18 червня. Він трудився на цій посаді, вона була тяжка після Майдану Гідності. Це людина, яка ніколи не ховалась за спини, завжди була з нами поруч, завжди відстоювала громадянську позицію. Перед голосуванням за призначення нового керівника СБУ спікер фракції та групи заявили свої позиції. Так само «Поміч» відмовилася підтримувати Василя Грицака. Вони нарікають, що під час керівництва антитерористичним центром було чимало помилок, а також є інформація про контрабанду та продаж перепусток у зоні АТО. А от інші фракції та групи заявили, що нинішній виконувач обов'язків та керівник антитерористичного центру гідний того, аби очолити службу. І дали навіть йому деякі поради і настанови, як, власне, потрібно і як має тепер працювати Служба безпеки. Саме ж голосування дало рекордні 340 голосів. Навіть опозиційний блок проголосував, 35 дали голосів. «Самопоміч» утрималась від голосування. Нагадаю, що коли в лютому 2014-го призначали Валентина Наливайченка, тоді було 333 голоси. Прослуховування телефонів народних депутатів, організація тиску на бізнес – то не є основною функцією Служби безпеки України. Основна функція – це боротьба з зовнішнім і внутрішнім ворогом, який намагається знищити нашу державу. Ми сподіваємось, що вашими особистими діями, Василь Сергійович, ви зробите те, що потенціал, який сьогодні є в Службі безпеки країни, він є огромний. І ви, будь ласка, використайте його як так, щоб нам не було соромно. Давши от такі настанови новому очільнику Служби безпеки, депутати взялися і до інших законопроєктів. Спробували ухвалити у другому читанні законопроєкт про Рахункову палату, однак забракло голосів. Після цього була перерва, і зараз от депутати знову збираються у залі під куполом, аби продовжити розгляд питання. Їх сьогодні чимало. Серед них такі найважливіші закони про національну поліцію. Також планують у другому читанні ухвалити і закон про місцеві вибори. Петре? Там був Василь Сафянюк.